Сергій Дорошин не лише сам розробив склад свічок, який тримає у суворій таємниці. Йому також належить і дизайн пакування. Більше того, агрегат-екструдер, винахідник разом з друзями, такими самими кулібінами розробив сам. Він нагрівається спочатку, потім його треба буде охолодити, а потім він під давлением зжимає всі інгредієнти, 5 інгредієнтів, я вже говорив. Сергій Дорошин – колишній військовий. З афганського досвіду знає, що таке сидіти холодної ночі просто неба, без гарячого чаю. Каже, його свічки допоможуть українським військовим у польових умовах. Щоправда, працювати над розробкою свого ноу-хау почав ще 2 роки тому, задовго до АТО. Брат у мене, будемо так говорити, альпініст. І він мені розказав одну історію, коли вони були в горах в Криму і попали під лівень. Был у них сухой спирт, и все, и они остались на ночь без тепла, без горячей пищи, без чая, без кофе, и самое главное, они очень сильно замерзли, потому что все промокло. А эти свечи, как я уже говорил, да, они не боятся воды. Проблема в том, что если нет под рукой бумаги, или если она есть, но она промокла, все, костер, ну нереально. Я не знаю, даже если дрова чуть-чуть отсырели, это надо долго мучаться с тем, чтобы довести действительно костер до его горения. Винахідники з неприхованим задоволенням демонструє можливості своїх свічок. Перш ніж розпалювати, занурює у воду. Я ее в воде поболтыхал, может лежать сутками, то есть, поверьте мне, обдул от воды. Вот трещит эта вода. Там пришлось мне, да, немножко послужить. Вот, допустим, вот так вот. Вот мы поставили, и поверьте мне, банку тушенки она разогреет, полкилограммовую. Такі свічки – більш ефективна альтернатива паперу чи навіть сухому спирту. Головна перевага – не бояться води та мають велику температуру горіння. А значить, не підведуть під дощем та швидше розігріють їжу. Гаряча. Если честно, то горячая. Это, конечно, подогретая. То есть, ну, на ладошке тоже. Ну, я вам скажу, градусов 50. Градусов 50. Ну, а кружку только можно брать вот за дужечку. Аби сховати вогник від ворожих очей, винахідник пропонує використовувати такі підставки, наприклад, з алюмінієвого профілю. Закликає бажаючих допомогти у виробництві. Щоб хтось почав робити такі підставочки, тобто мені допомагати, мені дуже складно одному. Чому? Тому що не вистачає часу. Днями пробну партію свічок відправили на схід. Гарячих борщів бійці там не їдять, каже волонтерка Ірина Митрофанова. Тому можливість розігріти їжу зустріли радо. Ми відвезли свічки в 3 міста. Це, виходить, батальйон ОУН, це об'єднані українські націоналісти. 2-ю партію ми віддали розвідчикам 54-ї, 3-ю – батальйон Крим. Їм це найнеобхідніше, тому що там, где нельзя разжигать огонь, если они выходят на вылазки, на какие-то разведку, поэтому им это нужно. Свічки пішли на ура, тож у Сергія Дорошина попереду багато роботи. Винахідник каже, до неї готовий.